Контррозвідка Служби безпеки України викрила ще двох поплічників агресора, які збирали розвіддані про дислокацію сил оборони та наслідки повітряних ударів Російської Федерації у центральних регіонах. За даними слідства, зловмисниками виявились мешканка Черкас та киянин, який має російський паспорт. Його найбільше цікавили координати базування сил протиповітряної оборони, зокрема зенітно-ракетних комплексів «Петріот». Фігурантка ж після нанесеного ракетного удару Російської Федерації у Черкасах 21 вересня цього року робила приховані знімки ураженої будівлі та відправляла своєму спільнику. Після отриманих розвідданих киянин намагався виїхати до Російської Федерації. Втім, співробітники Служби безпеки України спрацювали на випередження, викрили його злочинні дії та затримали. Цього ж дня була затримана і мешканка Черкас. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили двом фігурантам про підозри. За частиною 2 статті 114 прим. 2 це несанкціоноване поширення інформації про рух, переміщення та розміщення Збройних сил України та за частиною 1 і частиною 3 статті 436 прим. 2 це виправдовування визнання правомірної заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, хлорифікації її учасників. Наразі суд обрав затриманим запобіжний захід у виді тримання під вартою.